Вдень працює поліцейським, а ввечері переробляє автівки для військових. Євген Шичок розповідає, старі автомобілі купує самостійно або отримує безоплатно від друзів. Їх вдосконалює та передає на фронт. Допомагати захисникам чоловік розпочав ще на початку повномасштабної війни. Абсолютно все, що з автомобілем пов'язане. Знаходили все, зверталися із Херсонського напрямку, там, наприклад, у них дуже гарна зимова гума, прийшла весна, треба гуму. Поїхав по шиномонтажкам, знайшов. Потім з'явилася мисля, що ні, дорогі автомобілі не можу собі дозволити там. А от така техніка, як уже, наприклад, стара, забута усіми, вона ще може побігати. У цьому гаражі Євген Шичок разом із другом Віталієм Леоновим апгрейдять машини. Нині працюють над четвертою автівкою. Євген каже, після вдосконалення транспортного засобу його або самостійно передає військовим, або через волонтерів. Ну, перший був просто обичний москвич, обслужений там 2140. Другий на Новий рік я подарив ВАЗ-трійку, ВАЗ-2103. Прямо на Новий рік я захотів їм хлопцям подарити в Нацгвардію. Да. Потім, осьочки, недавно на свій день народження з москвича теж зроблений кабріолет. Нормально, їм понравився, сподобався, все дуже вдоволені. Головне – обслужити їх, все нормально, щоб воно ніде їх не підвело. Ну, а по обслуженню, що там в того щось спросив подешевше десь в магазині, там скидочку зробили. Ну, що ми вирішили, цю горловину зрізати будемо чи ні? Отак от виріжемо. І сюди двоє. З цього зеленого москвича чоловіки планують зробити евакуаційну машину. Євген каже, чотирьохколісного віддав йому товариш морпіг, який дістав поранень на війні. І він побачив моє відео, що я віддавав кабріолета свого, і каже, дзвони мені, говорить, та пару тижнів тому, каже, Жень, давай, забери, зроби з нього теж щось. І я так приїхав, подивився, завелася співоберта. Щеплення треба поміняти, масло поміняти, тосол поміняти. Ну, а так нормально, ну, ми кузов вже розпочали роботи. Півкриші зрізали, двері приварим задні, обварим трубою. Все, щоб міцно було, не грав кузов. Два сидіння так і залишається, тут ми ще підрівняємо. Зробимо направляючі для колес, які, по яким будуть колеса ношів заїжджати сюди. Все тут зашиється, зробляться тут якісь бардачки такі, щоб можна було якісь покласти для першої допомоги. Віталій Леонов зазначає, головна мета – зробити машину легкою та мобільною. Хотіли зробити, щоб максимально швидко була погрузка, щоб там їм же ж секунди, це їхнє життя. Бистренько загрузили, відвезли, передали далі. Коли дороблять евак, Євген поки не знає. Надалі планує взятися за роботу на дбагі для військових. Я все це роблю після роботи, в свободний час. І не можу товариша дуже відволікати, в нього своя робота є. Є у мене волонтер, який постійно хлопцям возить все, що вони потребують, і я йому сказав, як тільки буде готова, ти там десь питай, кому дуже потребує, хто там дуже, у кого не вистачає автомобілів таких. Дар'я Пасічник, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.